Хто переміг у танковому дрегрейсингу? Чи вдалося відновити станцію «Кольчуга»? Які варіанти мобільності комплексу «Нептун»? Що за бронепікап благословив Реджеп Ердоган? Та який безпілотник вперше злетів у Китаї? В рамках реформи державного концерну «Укроборонпром» вирішено дозволити вітчизняним компаніям УПК експортувати свою продукцію військового та подвійного призначення. Тривалий час тільки 7 дочірніх компаній Держконцерну утримували монополію у цій сфері. Такою обнадійливою новиною починаємо блок зброярських новин України. В інтернеті з'явилося перше фото гелікоптера H-145 від Airbus Helicopters для управління поліції на водій повітряної підтримки Нацгвардії України. Світлину борту 01 із тимчасовим реєстраційним номером DHMBF зробили цього тижня на заводі в Німеччині. До України, згідно з договором 2018 року, в червні мають доправити два вертольоти H-145 у версії D2 із можливістю подальшої модернізації. А пізніше надійде 8 модифікацій D3, що мають 5 лопатей та збільшене корисне навантаження. ВМС України закуповують вітчизняні надувні човни «Бріг» спеціального призначення із навісним двигуном потужністю 30 кінських сил. У системі публічних закупівель «Прозоро» оголошено два тендери від військових частин ВМС для придбання моделей HD460M. Оголошена вартість комплексу – 524 тисячі гривень. Окрім човна, в нього входить 10 рятувальних жилетів, вогнегасник, рятувальне коло, електричний та механічний насоси, сумка для човна та настилу, швартовий канат тощо. Держпідприємство «Укроборонсервіс» презентувало комплекс радіотехнічної розвідки «Кольчуга-КЕ», відновлений після тривалого простою. Зразок готові передати Міністерству оборони із наданням гарантій та технічної підтримки. Виробник заявив, що має програму модернізації системи для її подальшого постачання української армії та на експорт. Нагадаємо, «Кольчугу» складали в Донецькому Топазі, а в 2014 році виробництво евакуювали до НВК «Іскра» у Запорізькій області. Харківське конструкторське бюро з машинобудування передало Збройним силам України 5 бронетранспортерів БТР-4Е. Це очікувана подія, бо нещодавно на сайті «Укроборонпрому» опублікували новину, що столичне підприємство «Маяк» випустило аж 5 кулеметів для цього типу машин. До речі, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» організувала на Донбасі танковий дрегрейсинг, в якому взяли участь екіпажі Т-72. Перемога залежала від спритності команди і технічного стану зразка. Військовослужбовці понтонно-мостового полку з Одещини прийшли на поміч цивільному населенню. Нагадаємо, 20 травня в селі Олексіївка над затокою Каховського водосховища під вантажівкою обвалився автомобільний міст. 120-метрова споруда є частиною траси Кропивницький-Запоріжжя. Тож 50 понтонерів за допомогою 4 десятків одиниць техніки у короткий термін розгорнули альтернативний міст, поки оновлений не буде відремонтований. Під час обстрілу Новолуганського забороненим мінськими домовленостями озброєнням ворог влучив у бліндаж українських захисників. Інженерну споруду, в якій перебував військовослужбовець 24-ї бригади, засипало землею. Побратима за кілька хвилин його відкопали та доправили на обстеження. Бойовики вели вогонь з передмістя окупованої Горлівки. Гатили з трьох САО-2С1, прикриваючи відступ мінометами 120-го та 82-го калібрів, а також СПГ та АГС. Днями на державному випробувальному полігоні «Алібе» відбулися чергові пуски ракетного комплексу РК-360МЦ «Нептун». Новинка дуже непокоїть Москву, адже ми вже розповідали вам про спробу ФСБ отримати її технічну документацію. Тим часом зразок впевнено рухається до прийняття на озброєння української армії. Цей мобільний ракетний комплекс дозволяє українським військовим уберегти від зазіхань Азовське море повністю, а Чорне – до Севастополя. Тож росіянам варто непокоїтись за свої нові фрегати «Адмірал Григорович», «Макаров», «Есен», які прописалися в окупованому Криму в 2016 році.
Втративши з півостровом частину флоту і береговий ракетний комплекс «Рубіж», Україна просто не мала іншого вибору. Тож 2014-го конструкторське бюро «Луч» почало розробляти протикорабельну ракету, здатну нищити ворожі судна водотонажністю до 5 тисяч тонн на швидкості 900 км за годину до 280 км. Ми плануємо мати на озброєнні ракетний комплекс не тільки берегового базування, але і морського і авіаційного місця базування, тобто мати три платформи. Перша платформа, яка зараз ви бачите, це платформа берегових комплексів. Друга платформа – це ракетні катери, корвети. Третя платформа – авіаційний комплекс. Наприклад, як корабельну платформу спершу розглядали катер типу «Лань», а з 2018 року – «Веспу» від кузні на Рибальському, що несе 8 ракет. Та поки вона не побудована платформою для випробувань, цілком може стати ракетний катер «Прилуки». Авіаційними ж носіями обрано фронтовий бомбардувальник Су-24М та літак Ан-148-300МП для морського патрулювання. До того ж, 1 квітня творча майстерня «Архітектон» продемонструвала графіку контейнерної модифікації пускової установки ракетного комплексу «Нептун». Вона може транспортуватися і здійснювати пуски з непідготовлених майданчиків автомобільного, залізничного і плавального транспорту. Але це лише проєкти. Єдиною реальною версією є наземний комплекс, який вперше побачили торік весною. Спеціально для нього нарешті розробили захищені машини. Для дослідного зразка в рекордні строки із застосуванням технологій існуючих бронемашин української бронетехніки було виготовлено броньовані кабіни трьох автомобілів ракетного комплексу, пускової машини, транспортно-заряджаючої машини і рухомого командного пункту, створених на шасі КРАС. Бронювання комплексу є стратегічно і технічно правильним рішенням. Аналіз перебігу збройних конфліктів в Сирії та Лівії наочно показав, наскільки важливим є захист обладнання від спроб знищувати подібні системи зброї, диверсійно-розвідувальними групами і ударними безпілотними літальними апаратами. Для головної скрипки комплексу обрано шасі КРАС-7634НЕ з колісною формулою 8х8. Кабіна безкапотна, щоб на рамі розмістилося обладнання масою до 27 тонн. Завдяки двигуну потужністю 460 кінських сил та коробці автомат машина може долати без дозаправлення 1000 кілометрів. Перша і друга керовані осі забезпечують 14-метровий радіус повороту. Та мобільність важливий, але не головний компонент в цьому оркестрі технологій. На «Нептуне» це дуже широкий клас испытаний. Це самі машини-носители, командний пункт, самі пускова система, система навігації, система зв'язки, система обеспечения установки польотного задания і так далі. Це сама по себе є доволі складним об'єктом технічно. І, звісно, сама ракета. На озброєнні дивізіону передбачено 72 ракети Р-360. По 4 очікує у 6 пускових установках УСПУ-360, які можуть забезпечити одночасний залп із 24 пусками по різних цілях з інтервалом 3-5 секунд. Ще по 4 ракети в запасі у 6 транспортно-заряджаючих та транспортних машин. А навіщо ж четвертий тип автомобіля? Рухомий командний пункт дивізіону РКП-360 призначений для автоматизованого керування складовими комплексу «Нептун», тобто 18 машинами. Він забезпечує стійкий супутниковий, короткохвильовий та ультразвуковий зв'язок між ними. Також є робочим місцем командира дивізіону та єднальною ланкою із вищим командуванням. Сюди інтегровані цифрові радіостанції «Харіс», супутникова навігація «Відоризон навігації», а також система управління військами «Дельта». Остання забезпечує екіпаж інформацію про тип цілі, її координати і швидкість. Після опрацювання ці дані надходять до ракети, пам'ять якої записує бойове завдання, маршрут польоту і характеристики цілі. РКП, є установ, до роботи готовий. Далі Р-360 з осколково-фугасною бойовою частиною проникаючого типу готова до команди пуск, хоч із столичного генштабу. Ми вважаємо, вона на 95% пройшла испытання, под 95% я имею в виду как бы часть испытаний, которые требуют определенной мишенной обстановки, радиоэлектронной обстановки по расположению пускових, мішені і так далі. Спочатку для Р-360 стартовий двигун було запозичено у зенітної ракети С-125, а нещодавно замінено на новий. Маршовий двигун «Нептуна» МС-400 створили спеціалісти «Мотор Січ».
Головка самонаведення від Radionics має кути огляду плюс-мінус 60 градусів і здатна побачити і захопити ціль на 50-кілометровій відстані в умовах складного маневрування. Вона активізується підривачем під час контакту з ціллю або дистанційно завдяки неконтактним давачам. Порівняємо характеристики української ракети зі світовими аналогами, створеними за останні 5 років. А це продемонстрована 2015 року російська Х-35У на основі радянських розробок, шведсько-німецька RBS-15 МК-4 Gangreen, презентована на виставці Євросеторі 2018, а також американська AGM-158C Long Range Anti-Ship Missile, взята на озброєння армії США наприкінці 2018 року. Як бачимо, за дальністю ураження українська ракета близька до шведсько-німецької, виграє у російської та поступається американській. Загальною масою 870 кілограмів R-360 легша за AGM-158C, але в середньому на 200 кілограмів важча за Х-35У та RBS-15 МК-4. Якщо говорити про масу бойової частини, то в української та російської вони найлегші. А порівнюючи габарити, можна зазначити, що «Нептун» має найбільшу довжину і найменший калібр серед конкурентів. На завершення зазначимо, що усі перераховані протикорабельні ракети можуть мати наземне, морське та авіаційне базування, а також здатні атакувати наземні цілі. Враховуючи географічне розташування України, комплекс РК-360МЦ «Нептун» цілком задовольнить потреби наших Збройних сил. А коли повернемо Крим, взагалі зможемо покрити все Чорне море. Як-то, хтось мені сказав о том, що, мол, де сильно довго. Ну, я вам скажу, Х-35 розроблювалась практично 15 років. Это как бы аналог нашей системы. Поэтому 2 года для такой системы – это просто ничего. И мы гордимся тем, что нам удалось это сделать довольно быстро. До створення цього протичовнового комплексу долучилося більше 10 українських оборонних підприємств. Окрім перерахованих, це також Харківський авіаційний завод, «Імпульс», «Візар», «Арсенал», «Телекарт-Прилад» та «Укрінмаш». Прийняття його на озброєння дозволить з часом здійснювати продаж такої зброї інших країнам, тому що попит на зброю подібного типу дуже великий в країні. І це ж знов-таки мільйони-мільйони доларів в бюджет нашої країни, це нарощення спроможності нашої обороноздатності і це тисячі, десятки тисяч робочих місць для українців. Попри брехливі інфовкидання про припинення ракетних програм, випробування захисника України від зазіхань із моря тривають. 2 квітня на полігоні «Алібей» перевірили усі системи керування і наведення «Нептуна», а в кінці квітня і цього тижня випробували ракету в умовах створення реальних радіоперешкод. Тож зухвалість російських моряків скоро зійде на нівець. До речі, у В'єтнамі почали виробництво радянсько-російської крилатої ракети Х-35 або «Уран-Е». Збирання організували у містечку Хайфон, а її версія отримала маркування VCM-01. Ракета стане частиною місцевого комплексу KCT-15, розробку якого анонсували ще 4 роки тому. Цим починаємо блок новин ОПК світу. Турецька компанія BMC показала новий броньований пікап, який вироблятиметься у 7 модифікаціях. Під час презентації лідер країни Реджеп Ердоган схвалив назву «Туга». Проте наказав забезпечити додаткову шумоізоляцію моторного відсіку. Машина для екіпажу з 5 осіб важить 6 тонн та розрахована для встановлення озброєння. Базовий захист пікапа витримає вибух міни вагою 3 кілограми. Перші «Туги» планують поставити до МВС Туреччини. У Білорусі модернізують зенітно-ракетний комплекс «Осад» рівня 9А-33-2Б на шасі МАЗ-6317. Розробляти модифікацію на заводі 2566 почали ще 3 роки тому. Зокрема, покращили тепловізійно-оптичний візир, станцію виявлення і супроводження цілей. Також додали сучасний спеціалізований обчислювач та ввели автоматизоване робоче місце командира. Під час випробувань зразок, зокрема, виявив винищувач МІГ-29 на дальності 42 кілометри і забезпечив його автоматичний супровід на дальності 28 кілометрів. Також у тестах брали участь вертоліт МІ-8 та безпілотник «Беркут». Російська армія отримала новітній 152-мм артилерійський комплекс «Коаліція СВ». Кількість техніки та інші подробиці не повідомляються. Ймовірно, це партія, яку демонстрували на заводі наприкінці минулого року. В
вперше зразок показали на параді перемоги 2015 року разом з бідолашним танком «Армата», який тоді заглухнув і досі не може піти в серію. До речі, на полігоні в Нижньогородській області випробують САУ «Коаліція СВ» на базі автомобіля КАМАЗ-6550. Американський десантний корабель USS Portland провів тестування лазерної установки LWS. На відео можна побачити, як промінь нищить безпілотник. Також зброя може знешкоджувати літаки під час польоту. Це доволі дорога іграшка, проте має необмежений безкоштовний боєкомплект. Тож у майбутньому дозволить економити матеріальні боєприпаси. Перший етап випробування такої зброї відбувся у 2014 році, коли LEVS встановили на транспорті доці USS Ponce. Китайська державна авіаційна корпорація AVIC вперше провела успішний випробувальний політ безпілотного апарата вертолітного типу AR-500C. Безпілотник здатний розганятися до 170 км за годину, досягати висоти до 4000 метрів і виконувати завдання в небі до 8 годин поспіль. Зразок оснащений радаром з активною фазованою антенною решіткою та функцією підсвітки рухомих цілей. AR-500C призначений для ведення розвідки, цілевказання та ретрансляції. Цього тижня два російських винищувачі Су-35 небезпечно та непрофесійно наблизилися до морського патрульного розвідувального літака ВМС США P-8A, заважаючи йому вільно маневрувати. У Східному Середземномор'ї над міжнародними водами американське судно було перехоплене путінською парою впродовж 65 хвилин. До речі, посадовець НАТО повідомив, що зухвалість Кремля зростає. Торік винищувачі Альянсу 290 разів захоплювали російські літаки в європейському повітряному просторі. Наступного разу дізнаєтесь про техніку військових телевізійників за період війни на Донбасі. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі та YouTube військового телебачення України. Побачимось за тиждень.